Відповідає на ваші запитання з коментарів. Що робити, якщо X-ROS 3 Mini гудить при затяжці? Зазвичай при повністю зарядженому акумуляторі поди видають максимальну потужність, яку вони можуть. Тому через нагрівання самої спіралі і через процес випаровування може відчуватися якийсь типу як гул. Доброго дня, можете мені підказати, чому у мене не працює под на холоді? Я точно не знаю, що ви мали на увазі під словом «не працює», але якщо под довгий час лежав на холоді, рідина в ньому може трішечки навіть підзамерзнути, і випаровувач просто не в силі буде її нагріти, щоб випарувати. Саме у мене на холоді він стає просто маленьким. Слухай, смок Nord 5. Бак просто тече, не зрозуміло чому. Новий койл баку 1-2 місяці, а він плюється, хоча таку ж саму рідину заливали в інший Nord 5 і він не плюється. По-перше, Nord 5 – це досить потужний прилад, і деякі з випаровувачів взагалі не предназначені для сольових рідин, так як вони дуже рідкі. Через це вони можуть, по-перше, витікати і так само можуть не випаровуватись і плюватись. Тому насамперед подивись на випаровувач, яким ти користуєшся. Якщо його опір менше, ніж 0,6, то він не підходить для сольових рідин, постав просто з більшим опором і все буде добре, напевно.